Євген Маланюк Невичерпальність. Тяжким хрестом лежать шляхи, ясні в ночах вони сліпі вдень. Рамено з заходу на схід. Рамено з півночі на південь. І так розіп'ята віки, вогонь буття не загасила, невичерпаний дух який. Яка непереможна сила? Гноблять, калічать, труять рід, ворожать, напускають чари, здається, знищено вже й слід, лиш потурнаки й яничари. І ось Стефаник, і куліш, ось Котюбинський леся, квіти степів страждальної землі. Народу самостійні діти, а то підземно загуде, вулканом націй ціла раса, і даром божеським гряде, нам Прометеїв дух, Тараса, переможного миру вам!